ребята, короче, это продолжение помощи на Украину. Ну, что я хочу сказать, мой бус сломался, короче, вообще, и я присел на другую машину. Но я думаю, что мы скоро поремонтируем бусик, и все будет нормально. Смотрите продолжение, и кому интересно. Все, поехали. Да, наездились, бля. Вот и все. Ай-яй-яй-яй-яй. В тот же день, чуть раньше. Ну, короче, будет. О, тут все залезло, да? Молодец. Ну да, пацанюра работает. Волонтер. А что тут за церковь? Героям слава. Да. Слава нации. Ты много? Да, весь Тимар, да. Плачу, да? Да, подожди. Тут у медицина, да? Медикаменты идут на Украину, бачишь? Все, грузы. Все, иду в цепочку, иду в грузы тоже. Хотя зроблю салфик. Загружаем. На Украину фуру. Да, вот так вот и сегодня это загружаем. Будем в церкви именно на фуры, которые идут на Львов. Украинская церковь Неаполь. Вот это она. Называется трибунал. Вот ребята работают. Хлопці, бля, сидять так. Чи можуть їм допомагають. І хлопці, і дядьки, і всі. Як має бути? Україночки наші ріднесенькі. Короче, от, ребята, грузим фуру, бачите? Ребята, працюють, от зараз. Ви думаєте, от вони не на війні, але вони все рівно роблять дуже, дуже корисну річ. Вони допомагають іменно нашим боякам і всім українцям, хто зараз знаходиться там, допомагають своєю діяльністю. Тобто відправляють гуманітарку, грузять, вигружають, перевозять. Коротше, роблять, щось роблять, не сидять на місці. І це дуже, дуже великий плюс для нашої країни. Все, слава Україні! Героям слава і слава нації. Всім респект. І що, ребята, тепер в мене одна тільки ціль. Як швидше назбирати гроші, щоб назбирати кошти, щоб поремонтувати мій бусик і побистріше знову допомагати нашим українцям і нашій рідній Україні. Так що наблюдайте, кому цікаво, дивіться продовження.